У наступні дві доби на Буковині очікується погіршення погодних умов, за інформацією Чернівецького гідрометцентру. В зв'язку з виходом активного циклону з південного заходу в день 8 лютого та протягом доби 9 лютого у Чернівцях та області прогнозують сніг та напилення мокрого снігу. Особливо сильні снігопади очікуються вночі 9 лютого. На дорогах снігові замети, тож рятувальники закликають буковинців бути особливо обережними на вулиці та за можливості не виїжджати власними автівками.